Тим часом у Первомайську ремонтують дорожні покриття мостових переходів через Синюху та Південний Буг. Ремонтні роботи розпочались днями і одразу після того, як по мосту проїхала автівка народного депутата, який прокоментував побачене та відчуте журналістам. Випадковість це чи ні, наразі невідомо. Про стан доріг у Первомайську заговорили одразу, як зійшов сніг. Не тільки проїхати, пройти складно. На мостах через Синюху і Південний Буг – метрові ями зі ржавою арматурою та постійні тянучки. Водії лаються і звинувачують владу. Я часто проїжджаю цими мостами, дорога дуже жахлива. Протягом дня первомайські мостові переходи долають тисячі автівок, безліч вантажівок. Віктор – місцевий водій зі стажем. Давно споглядає ситуацію, яка щороку повторюється. Пропонує відправити фури та ваговози в об'їзд. А мости у цей час капітально відремонтувати. Місто Первомайськ повинно закритися для великовагових автомобілів, для того, щоб можна було відремонтувати дорогу, інфраструктуру дорожню. Мости іначе по-іншому неможливо відремонтувати. Шокований станом доріг у Первомайську і народний депутат Вадим Підберезняк, який днями проїздив містом. Він запевнив, звернеться до уряду щодо виділення коштів на ремонт, бо ця траса державного значення. Я особисто буду звертатись зараз до прем'єр-міністра, до міністра інфраструктури і в «Укравтодор» з приводу ремонту цих шляхів, які проходять через місто Первомайськ. Чи то депутатське звернення спрацювало, чи якась інша причина, але асфальтове покриття на первомайських мостах вже ремонтують. Кажуть, розпорядження облавтодору. Завершення робіт заплановане на 20 лютого, якщо погода дозволить. Наталя Клименко, Олег Пасічник, спеціально для «Об'єктиву».